Після того, як Радянський Союз звернув всю українську націоналістичну роботу на Далекому Сході, то багато людей переїхало в Харбін. Ну да, в Китай. Це вже Маньчжурія. Да, і на території Китаю mm. існували якісь осередки українських громад. Більше того, намагалися створити е, філію у... львівської просвіти. Льв... <рив> <рив> А теж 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 намагалися і е, оскільки там японці керували окупаційна влада, була японська. Вони не хотіли, щоб існувала окрема е, організація українських націоналістів. Вони примушували організацію українських націоналістів в Китаї в Харбіні об'єднатися з російською опозиційною партією. А російською опозиційною партією в той момент в Харбіні була увага! Парабанає дров. Руська фашистська партія. партія. Там ще такий свастос висить там на центральній вулиці на русський культурний дом. Але до честі організації українських націоналістів вони відмовилися. Вперше з темою українців далекого сходу я. Е Зіткнувся, коли прочитав Тигролови Івана Багряного. До речі, також наш співвітчизник по малій батьківщині з міста Охтирка Іван Багряний. Я пам'ятаю, що він так офігенно красиво описував побут українців, і лише з віком я дізнався, що виявляється, там і політичні процеси були присутні, не тільки побут. Розкажи зелений клин, українці далекого сходу, що це за така тема екзотична? Якісь українці біля Тихого океану. Що це таке? Mm -hmm. Це все ще правда? Це не видумка. Чи це якась. міф, да. Да, український такий великодержавний міф. Ну, дивісь, насправді раніше я чув від українців, що Україна була склепана з різних інших країн. Маються на увазі там, Буковина, що вона була румунською, да, Південна Одещина, там Буджак теж належав до Румунії, Молдови. Вважається Закарпаття Угорське, вся захід України там вважається що родом польським і так далі. А я кажу, слухайте, я говорю, це наратив, реально ну, кажу, російський. Тобто ну, це імперські наративи. Я кажу: Україна набагато більша. Україна набагато більше, аніж має зараз свою власну територію: 600 тисячі квадратних кілометрів. І справа в тому, що треба говорити відокремити історію держави і історію народу. Так от історія народу і розселення нашого народу, воно за межами наших сучасних кордонів. Є східна Слобожанщина, яка є частиною РФ, одна третина Воронівської, якщо не більше області це історична Україна, Стародубщина це історична Україна, Брянська область Росії зараз. Якщо на Захід подивитися, східні терени Польщі і навіть там південні терени Білорусі це теж, яке було населення, переважно українське, і Кубань, про яку ми теж говорили. А є інші території. Які знаходяться чомусь, чому аж там? Чому там, де Хабаровськ, Владивосток, там був якийсь селений клин, отакий ось прапор, українці. Щось там в 17, 18, 19 році намагалися зробити. До речі, не те, що намагалися. Вони намагались отримати незалежність для української колонії і визнати, як колонія, саме як української, України держави як незалежної держави. І відразу хочу. Слухачам пояснити поняття Колонія. Бо тут ми кажемо, я от теж зустрічав людей, казали і кажуть деякі історики, навіть так кажуть, що Україна це колишня колонія Росії, колонія Москви, і що у нас повинен йти процес деколонізації. Насправді Україна не була колонією в класичному розумінні, що ми маємо на увазі людина Москви, тому що колонія це коли митрополія приходить. Не надає ніяких політичних, соціальних економічних прав своїй колонії навпаки, висмокто тільки ресурси в Україні. Якщо ти визнаєш трієдійною концепцію і йдеш, ти можеш зробити собі дивовижні кар'єри. Ти міг дворянином бути, ти міг стати міністром, ти можеш бути там графом, князем і так далі. Генералом, ти можеш стати полковником перед тобою. Двері відкриті. Але люди, які ж на зеленому книгу, кажуть, українська колонія, так як може бути колонія, якщо не було митрополії держави? А колонія йде від латинського терміна колонія. Колонус це поселенець, тобто це поселення. Це якщо ти йдеш е, і селишся там, оселяєшся, будуєш свій будинок, починаєш робити обробляти там землю, а там, ну, наприклад, ні, ніхто не жив. Тому це називається колонізація саме як народом. І тому є такі землі на території сучасної Російської Федерації, в Сибіру, на Волзі, за Сибіру на Дальному Сході. Території, які являються українськими колоніями, тобто заселені українськими поселенцями або переселенцями з Надніпрянської України, ну, взагалі з України. От давай відразу їх назову: чотири клини: е, Малиновий клин, жовтий клин, сірий клин і зелений клин. Малиновий клин це Кубань, жовтий клин це Поволжя. Сірий клин це Казахстан, і зелений клин це далекий схід, це Хабаровськ, Владивосток. Треба зауважити велику відмінність між клинами і між малиновим який ну, я буду називати саме якраз чорноморським козацтвом або кубань, кубанським козацтвом. На Кубань прийшли спочатку козаки, і лише за козацькою шаблею та рушницею пішли селяни. А зелений клин це селяни. Селяни це дуже консервативний елемент українського суспільства. Михайло Грушевський казав, що лише селяни не зріклися своєї певно, національності культури. Бо еліти наші з Російщині, з Польщини, там, і так далі. А от селяни залишаються консервативними. І тому, коли ці консервативні селяни йшли на далекий схід, вони не хотіли навіть жити з якимись сусідами, там великоросіянами, чи корейцями, чи китайцями, чи якимись тубільцями. Вони шукали навіть природний рельєф, який буде їм нагадувати їхню Наддніпрянщину. Ти знаєш, 10 тисяч кілометрів відстань, ну приблизно десь так, там, де чимось, чи 10 навіть більше. 10 10 більше тисяч. Більше. Ми вже ти розумієш, так 10 тисяч це просто, мабуть, там, напряму чи залізнична дорога зараз. А ти уяви, коли ще не було залізниці, коли ще не було пароходів, пароплавів. Так? Людина повинна була добиратися туди скільки, скільки років чи десятиліть? Півтори роки на возі таке. Та да я не знаю, мабуть, і більше. Тому ти уявляєш просто територію ці відстані для людей, коли ще не було літака, які зараз там, ну не знаю. Так, да, зараз таких літаків немає, що з Києва летять там Владивосток, чи якось прилітають. Ну сам і факт, слава якщо Богу. Ну, слава Богу, да. або якби це була, як би сказати, українська колонія, і треба було туди летіти. То, уявляєш, ну, ну скільки 8 годин може летіти? Ні, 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 ні. Менше ну, з Москви 6. вони казали, що Москва Владивосток, 10 або 12 годин. — 10-12? Ну окей, 14, так це з Москви. — а то тобто, з Києва, ну, ну, 14. Додайте. ну ти летиш 14 годин, ти не пливеш два місяці і не пересуваєшся суходолом півтора роки менше одного дня. Менше доби, і ти там, там Тихий океан перед тобою. І от українці заселяють ці терени. Взагалі, як так трапилося, що вони почали заселяти ці терени? Які це роки? Відлік масового поселення починається, коли від Одеси до Владивостоку відправляється два якраз парома. Ой, парома, два парохода. Парохони. Відправляються вони в квітні 1883 року, півтора тисяч селян з Чернігівської губернії. Отакий от кістячок, він відправляється в Владивосток. По треба нагосити, що перші хвилі, найбільші хвилі це Чернігівська, Полтавська і Київська область. Взагалі, більшість переселенців саме з лівого берегу, з правого берегу не ну, так багато було переселенців. Ну, спочатку, Надала так. потім, схід. якщо подивитися там а, числа, певні такі от статистики, там є із з Волинської губернії, вже є з Подільської губернії, там от, ну, сучасна Вінниччина, камянець подільський наприклад, вже є. Але оцей кістяк масивний, цейшов якраз Чернігівської, Чернігівською, Полтавської, Київської, потім от Харківської і Катернославської. Багато людей, які туди їхали, їхали також, з думкою навіть тимчасово. Вони хотіли поїхати, можливо, заробити грошей на, ну, на заробітки і повернутися до себе на Дніпрянщину. Багато людей так і зробило в майбутньому. Да. 12 тисяч кілометрів туди, 12 тисяч кілометрів а, назад. Що? А Це українця українця два розплюну, тижні так. залізницею. Подумаєш там, чи що. Два тижні залізницею. Раніше люди пішки ходили в школу по 5-7 кілометрів. Це до Сибіру. Бо я десь є бабусі, які кажуть: О, да я в школу ходила 12 тисяч кілометрів. Так, а ти пригадай, коли ми в Карпатах були? Бабуся, яка там місцева. Mm -hmm. І той, що там ну, чоловік на чоловік нас каже, та вона оце спускається, вниз там куди там в ряхі, якісь, там, забув, в село яке називається, на базар. А там продала і повертається Косів. Косів, так вона там 10, та понад 10 кілометрів ганяє кожен день, туди назад. Да. — Туди-назад. Туди — А то ж і... така старенька, ворота, старенька, ворота, да. суха бабка. Ну, та ти думаєш, Боже, бабка, ми то туди на джипі не можемо проїхати. Два Як ти трішки проходиш? Поїзді це комфортно було, розумієш. Можна було туди-сюди махнути. Євген, скоро новий рік. Якщо б ти міг отримати в подарунок будь-який історичний артефакт, що б це було і чому? А можна буду капризним. Два, два артефакти. Треба, можна? А, я би хотів два артефакти: це символи гетьманської влади і символи полковницької влади. Перший це я би хотів булаву гетьмана Богдана Хмельницького, яка знаходиться в Варшавському музеї. Оригінал, все. Це раз. І другий я би хотів пірнач. Це теж булава, але називається пірнач, тому що має не кулю зверху, а такі пластини пір'я. Звідси і назва пірнач. Я б хотів би пірнач другого сумського полковника Андрія Кондратіва. Це пірнач 55 чи 50 сантиметрів, він з бронзи, він красиво оформлений з його гербом. І знаходиться він в Санкт-Петербурзі. І що би я зробив з цими два символами? Я би їх віддав би державі. Один би віддав, якраз би, в сумський музей краєзнавчий би голову нашого сумського полковника, а інший би віддав реально там музей української державний. Тому що це такі реліквії, які нам надають певний зв'язок із символами влади. Вони символи державності, державності і самоорганізація політичного українського суспільства. От це дуже важливо, я вважаю. Важливі для держави реліквії треба повертати в музеї. Ну а все, що законно, можна придбати на сайті Віоліті Віоліті Рай для колекціонерів в Україні. Тут ви знайдете ідеальні подарунки на зимові свята для кожного незалежності від його інтересів. На Віоліті є величезний вибір категорій, серед яких букіністика, філателія, боністика та багато іншого. Віоліті допоможе вам знайти унікальні рідкісні предмети, які здивують ваших рідних. Завітайте на сайт по посиланню, яке ми залишили в описі під цим відео, і знайдете подарунки, які залишать незабутні враження. Дай трішки бекграунду. А що взагалі стало причиною того, що туди знадобилося переселяти людей, і чи була це насильницьке переселення, чи добровільне? Ну як насильницьке, в першу чергу в Україні вистачало після певних реформ землі. Як би сказати, і ще у нас тут відміна кріпосного права, а також заселення тих теренів, які являються частиною Російської імперії, заселення це вони у китайців аджалі там да там що частина там? була віджита у китайців, частина була не віджита у китайців. І там жили тубільні населення. І також на ті терени прийшли і китайці і корейці, яких теж було дуже багато. Наприклад, там в Ладівостоці, в інших містах, дальнього сходу в містах жило теж багато, і в селах багато було корейців і китайців, які були частиною тоді Російської імперії. Приведу приклад в Україні. Пропонували 8 гектарів. Та мало а так. там пропонували 100. 100. вони 10 разів в 10 разів більше. Звичайно, ці 100 гектарів потім зменшилися Перші 5 років без податку. Так. Наступні 5 років там, типа, льготний податок, потім. Отсрочка от армии. Так, да, звичайно, щоб да, від повний uh, соціальний пакет. Uh, соціальний пакет на певний період. Це щось, знаєш таке, ну схоже, таке, як от люди йшли на свободи, на Слобожанщину теж звінялися там від податків. Uh, теж туди йшли. І в першу чергу, звичайно, для імперії це було важливо, щоб заселяти своїми підданими і, звичайно, руським народом. А руський народ тоді це був трідний концепцій. Тобто, якщо заселити і малоросами, це теж годиться, так от можна сказати. От я, якщо ти не проти, зацитую да, того зацитую. Ж самого Івана Багряного, про якого я згадував, він написав тигра не просто так він їх Написав, тому що він деякий час перебував на да, тих це територіях. був кінець 30-х років, десь 35-й, 6-й. і от є Ви. витяги із матеріалу Івана Багряного, надрукованих у газеті Краківській вісті» у лютому березні 44-го року. Про масштаб та тривалість переселення. Наскільки це була потужна експансія українського народу за землею, свідчить його тривалість, масовість і добровільність в основі. Так, у російських матеріалах на цю тему розповідається між іншим і таку цікаву подробицю, як їхали полтавчани суходолом на волах з Полтавщини на зелений клин. Це майже 12 тисяч кілометрів. Були вони з усім майном, і було їх так багато, що це приводило в здивування населення місцевостей, де ці шукачі за щастям проїздили. Люди тюкали, мовляв, як же вас і багато. А дядьки з гумором відповідали: еге, там їде ще більше. Вся Полтавщина, і сам губернатор з нами. До речі, вихід із Полтавщини. Дяченко у нього прізвище. Це людина, яка заснувала Хабаровськ, і людина, яка заснувала Благовіщенськ на Амурі. Він дворянин, він був військовим. То часи були 60-ті роки. То йому в Хабаровській стоїть пам'ятник? Пам та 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 йому стоїть пам'ятник саме Дяченко. Пам'ятник, а ця людина з Полтавщини. Тобто, да, от і на секундочку, цей пам'ятник в Хабаровську стоїть на вулиці Тараса Шевченка. А там багато таких вулиць Шевченка, реально. Так, да. і взагалі, якщо подивися, я цікавився раніше, просто див... брод супутний, да, от Google і Я такі там дивлюся на міста, а там назва Чернігівка, Чугуївка, ну де от поруч Чугуєва народився Ріпен, наприклад, да, Харківщина, Хмельницьке також є. Там є багато міст, які схожі, там Бориспіль, наприклад, Хрещатик і... Київ, був. Хрещатик. Тобто це. Назву українські про назви, взагалі, от я хочу підкреслити, як красиво і ніжно українці називали. Цю Україну вони її називали Закитайщина. Ну закитайщина. Її ще називали Зелена Україна, також не просто там да, далека Україна, Східня Україна, зелений клин це за що пішло більш на популярніше. А розкажи, чому якась є розбір етимології назви зелений є Клин»? Є, є, є тлумачення істориків і ще людей, які тоді аж там жили в ті часи. Її описували також років тому зелений клин. В першу чергу від місцевості. Реально, зелене покрите все зеленим. Багато було лісів. Клин означає або одне, або інше. Перше, це наділ землі, які отримували клином це називали, або ж якраз від того, що географічно він там іде між Китаєм і от між морем і входить, Так от, бувається, от клином. Є зелений клин в вузькому розумінні. Малий зелений клин, так ну малий понад мільйон квадратних кілометрів. В принципі, майже вдвічі більше, ніж Україна. Територія зеленого да. клину вдвічі ну, більша да. ніж територія сучасної. Так, України. Так, Це зелений клин, як у той клин, який ми вважаємо, як саме де жили більше, переважно українці. А є зелений клин широкий, який туди бере і Манджурію, і Камчатку, і Сахалін, тобто він іще розкривається там на, не знаю, ще на мільйон, два мільйони з чимось повинно бути. Да, але це в широкому розумінні. Там теж жили українці, але дуже-дуже мало. Що, скажімо, до українського населення, я би зараз зачитав якраз: це було з ентузіазмом, певною мірою написано. Це було свідчення такі певні. Був такий дослідник Василь Глуздовський, і була опублікована книга. В столиці тоді, як кажуть, перва столиця України, ну, типу у Харкові, на Новій Україні, так називалася книга. І там він якраз бере уривки від свідків, які були на Далекому Сході, і тут описується так. Вся обстановка у них суто українська. Самі українці балакають українською мовою або ж русько-українським жаргоном, одежа, особливо у жінок, та прикраси цілком українські. Біля хати, город і далі поля, обов'язково обсажені сонячниками. Навіть назви сіл ті ж самі, що й на Україні, заходячи в усірійський край на зелений клин, переселенці не хотіли давати своїм селам на нових місцях інших назв, крім тих, до яких вони звикли у себе вдома. Вони цілком перенесли з собою Україну. І потім він каже, що одно слово в таких районах на сотні кілометрів навкруги можна почувати себе майже так само, як на Україні. І він каже: там на далекому сході, хто цікавиться етнографією, може спокійно досліджувати Україну саме по українським поселенням, там на зеленому клині. Тобто це от зараз уявить? Я просто зараз це не уявляю, бо світ дуже глобальний. Населення українське там зросійщене, плюс ще певну міру хати, будинки зараз теж уніфіковані сучасні матеріали. А раніше ти уявляєш, там приїжджаєш на зелений клин, а там українське село, там 200-300 людей, там, 500 людей, там дивишся, хати стоять, Ну, садок вишневий там клімат, мабуть, не дозволяв, але сонячники, українська мова. І ти реально, а я де? Я там на Дніпрянщині, на Полтавщині, чи я тут десь в Азії? На закитайське. Да, тому там, де українець, там і є Україна. А от насправді. питання: а чого заселяли саме українцями? Чому туди не йшли самі росіяни? Ні, росіяни туди йшли. Звичайно, йшли туди росіяни. І росіян... Але чому так багато українців? Вони тому... майже половину європейського населення складали там. Якщо от взяти такі дуже, як би сказати, сміливі о, сміливу статистику. То станом на 1917 десь рік, вся все населення зеленого клину 40% — це українці. Все не все. саме європейського. Ти маєш там тільки всі, всі, всі. І це азиати, із всіх, і всіх всі, хто там є, 40% населення зеленого клину. Це українці. кажуть, що це навіть іще не повністю, uh -huh. тому що не враховані були мобілізовані чоловіки під час першої світової війни. Невраховані люди ой, в містах в містах. Ну ні, перепис населення 1897-го був, але це ж було 7-го, Це ще скільки років пройшло, там 20 років пройшло. Да, не враховані. 20 років тоді українці Должна, могли наражати ще півкабажати, і ще самі, ще скільки приїхати могли більше. І тому населення кажуть, десь 52 чи 54%. — відсотки. Ну от Багряний пише: з росіян охочих іти на ці невідомі і тяжкі для опанування землі, було мало. Взагалі треба сказати, що російський матеріал тут. Як і в інших випадках, був для цього непридатний. Потрібний був рач і вояк, витривалий і випробуваний. Потрібний був той, хто любить володіти землею, хто ті землі уміє опановувати і триматися на них, накладаючи за них головою на випадок потреби. Бабушка моя казала, що росіяни, от у нас тут в сумах все ті типу, класне городики... Картошечка, ага. помідорчики, а там Курська область і Воронеж, типу, дуже погане господарство. І вони казали так, бабушка їх смішно пародірувала, Вона казала, що росіяни кажуть: у нас не ростуть. Не ростуть, так. Да. Я теж чую від людей старшого віку, які були в Росії, їздили. Я думав, що це певною мірою ми, українці інколи хочемо, знаєш, ну себе вищими якби mm -hmm. поставити. Ну, чисто так, об'єктивно чи суб'єктивно. Кращими себе почувствувати, але кажуть, що реально в російських селах, як би сказати, немає такої жаги до оброблення землі. Щодо населення, хотів трішечки навести цифр, угу. да, статистики. Між 1883 і 1901 роком з 60 тисяч всіх переселенців, які туди приїхали, це можуть бути білоруси, це росіяни, було 67% українців. 67 із 60 тисяч. Це ну скільки там, 35 тисяч виходить, там більше. Потім між 1901 та 16 -м роком, роком із всіх переселенців у нас було 60 тисяч наших предків. А вже в масі це становило 185 тисяч українців. Вже. Це вже збільшується цифра. Тобто розумієш, вже, наскільки масовано було. І от 421 тисяча офіційно приблизно за 1917 роком. Це підрахунки були ну майже в півмільйона Жило там півмільйона українців. Це два обласних центри. Зараз зараз. Два обласних центри. Це Полтава тоді, і суми да це Полтава і суми. А тоді. На Дніпрянська Україна це десь 22 мільйони, трішки більше, може там. І плюс Галичина, ну, західні ну, території України, там Закарпаття, Буковина, Галичина, десь 5-7 мільйонів. І сумарно у нас 30 мільйонів там десь повинно бути. Із 30 і мільйонів півмільйона. там. Мільйон, так, і там півмільйона. Тут ще така маленька характеристика, що українці становили переважно сільське населення. Це були селяни, які не хотіли бути в містах. Владивосток, там 4%. В інших містах там 3-2%. Були містечка маленькі, як Імань. Було містечко. Зараз воно там називається якесь совєцьким таким наз... Дальніреченськ. О, Дальніреченськ називається. Імань. Отам там 30, щось 35 там було українців. Тобто ну, воно більш таки було схоже, як містечко такого сільського типу було. А в великих містах українці не жили. Українці не любили ці міста, тому що міста це і промисловість, а українець хоче мати свою приватну власність, оселю. Він хоче ось тут він, жити. Хату. він аграрій. Він, аграрі, він він Українсь хоче, хату. хоче хату. Українець, мрія кожного українця — це хата своя хата. Українець краще навчиться тигрів ловити, чим піде на завод. Но, так, до речі, на завод українці не дуже сильно хотіли йти. А росіяни так, вони йшли. Хотів ще поговорити про тигрів, про тиграловів. Це ж на реальних подіях описані. Тобто реально були українці, які приїхали на Хабаровськ, вони тих тигрів ніколи в житті в очі не бачили. Їм кажуть, ну такий промисел, можете займатися. І вони, ну, це багато що говорить про менталітет народу. Mm. Вони настільки адаптувалися до цих умов, що вони навчилися ловити тигрів, блін. Тигрів. Так. Мені жалко, тигрів. Мені <сох> теж <Тоже> їх <сох> жалко, але та. просто <сох> наскільки не, це потужна сапаг, та... скла, ну, це така тварина, це не просто її піймати. Я до речі. Можливо, пам'ятаєш ті, тігрюля? Ні. Не пам'ятаєш, як так. у Юлі Тімашинка були календарі Ті Грюля? Да. От в ній пробився український дух Далекого Сходу ти, Зеленого о, плину. Тігрюля. колега? Да. Може вона важать, св... що їх хтось повинен встати. Це вона своїми руками поймала. Ну, ти кажеш про такий от характер. На мою так особисту думку, це от початок ХХ століття українці, які в рамках Російської імперії заселяли певні незаселені території і будували там свій дім. Я думаю, якщо б у нас була українська держава, на той момент хватило б і геополітичних обставин, які були б більш такі для нас благополучними, як то український народ селян можна було спрямувати, ну не знаю, на засвоювання таких земель. Марса Марса, може бути, да, висадити десь і колонізувати вже сонячну систему. Українці сонячну систему. мають колонізувати і коли да, будуть колонізувати Марс. Марс? Перших треба відправити українців. Я, я не знаю. Тобто ну, реально всюди, тільки можна. Це реально, ну, народ, який от можна от так правильно направити його от в русло, і це таку державу можна збудувати. Появи всі прилітають Бо... на Марс, а там уже все, там вже тіплічка, а там, теплічка, а там а теплопці, хлопці, розправити да? да, картошечка, піща, там же якийсь атаман свій. С Сонячники там. Да? Там повернулись 19 століття. Марсіяненко. Знає, марсіяненко. Атаман Марсіаненко Марсен, ну, ще ще уявив, що прилітають на Марс після того, як його українці колонізували, а він побілений. І така вишиваночка на ньому. Що... Українців настільки задрачили, що ну, типу, цими історичними обставинами, що ми такі, боже, да можна, будь ласка, нам хоч трошки спокою, і все, і улетіли та, на Марс. Та, реально, ну якщо вже не тут, на своїй землі, так? Да, хоч на іншій планеті. І в містах більше було росіян. Це ну, це правда, це так і є. Але. Які були, яка була тенденція? Ті, хто із села їхали в місто, ну, працювали потім переважно залізничниками, маленькими там, чиновниками. І Часто вони зросіщувалися. Тому що місто, воно ну, по великоросійській культурі, йде, ти зросіщуєшся. А от студенти деякі, навпаки, хочуть українізувати своє середовище і витягнути це далі на мас. І це теж дало в майбутнім, скажімо так, от певну характеристику для політичних таких от змагань. 195 рік це перша так звана руська революція була пішла демократизація суспільства відносно українська мова почала себе відчувати вже більш спокійнішою вільнішою і на дальному сході в 1907 році це відкривається перша така організована, да, маленька, але організована українська якась взагалі організація, якісь дійства були. Це була громада, університетська Владивостока, Владивостоцька, університетська українська громада, і там така історія цікава, що її а, Павло Гладкий. Той, хто її ініціював, студент якраз в університеті Владивостоці, просидів багато в'язницях, якого переслідували, який організував оцю студентську громаду в 1907 році році Владивостоці. Мені цікаво, що він народився в Бахмутському повіті Катеринславської губернії. Він вивчився в Зміївському реальному училищі на Слобожанщині, на Харківщині. в Харківщині на Слобожанщині. Так він потім закінчив пензейсну там художню школу і якраз вже вивчав там. Синології, тобто Китай орієнталістом був, там університеті вивчав. Але я ж кажу, 29-го сів, 39-го вийшов, 41-го сів, 42-го вийшов, а потім знову засудили 50 до 52-го. Павло Гладкий просто повісив українською мовою оголошення такі, що він хоче згрутувати українців, хто там. Від шута відгукнулося п'ять людей, там шість кинув повідомлення в чат. Кинув повідомлення в чат. От так раніше люди комунікували, просто комустокомунікували, да. згуртувалися, і більшість з них навіть ще українською мовою не розмовляли там, зустрілися. І оцей гурточок почав діяти для навіщо цей гурток був створений як от, знаєш, там організація просвіта була і створена для певного такого знаєте, розвитку підтримки української культури. Це аматорський український театр. Це вони зустрічалися просто в когось вдома, щоб там поспівати. пісень поспівати українські, зачитати лекції з української історії, щось обговорити українське. Її потім заборонили. Вона недовго проіснувала, два роки. Заборонила, але ще цікаво, що якраз ем, вони починали робити такі от вистави. І вони вже започаткували, навіть мотивували зробити Шевченківські дні. Шевченко це та постать, яка на той момент об'єднувала українців. І шанування Шевченка, дати його смерті, дати його народження, його творчості, це вважалося якраз певним таким національним символом, що об'єднувало українців, де вони не були. До речі, є фотографії. Це, мабуть, Владивосток був якраз 18-й рік чи 17-й рік, коли там були якраз. Українські з'їзди, то можна побачити, що вони стоять там з портретом Шевченка. І ти дивишся, і майже не можеш відрізні. От Відрізнити. Чи це у Харкові, чи це в Полтаві, у Києві, чи це зараз у тобто, ну, ну, от не... Розпрягайте хлопців, коні, пам'ятаєш, ми з тобою ну, говорили, що на Кубані люблять співати любили два-три калина, і так само цю пісню обожнювали на далекому сході. Я просто от е, собі в голові уявив, Uh, розпрягайте хлопців коні. Uh, розпрягайте хлопців коні. На Дніпрянщина співають, uh -huh. Кубань співають. Uh -huh. далекий, всі схід, всі клини. далекий схід співають. По факту, географія поширення цієї пісні, ну вона як у Бейонці зараз. Ну, що да, По всьому чи, світу. У мене, знаєш, вся куля така. В, в усьому світі співаються а, пісні. Вона да, везде да, в рейтингах топ-1 ну, iTunes. Да. Прикінчить Айтюнс тоді не було у наших предків був не Айтюнс, а був Ай заспівай Микола і да. І воно все завжди ж починається. Ой, українські пісні часто починаються як ой, ой, ой тюнс тю, тю, і е, заборонили якраз організацію і ну, організацію цю маленьку таку громаду. І цікаво те, що під час вони вже ставили якраз постанови театральні, аматорські, наприклад, там от Карпенка Карого, там 100 тисяч, і один із них режисером, аматором. Який постановляв це, це був якраз Юрій Глушко на прізвище мова, ну такий псевдонім у нього з'явився. Людина народилася в Чернігівській губернії, там Козелецький повіт, от місто Козелець. є. До речі, місто Козелець було центром київського козацького полку. Не Київ, а Козелець, бо там були горді міщани, які не дозволяли козакам бути в цьому місті. А да, це теж такі певні і цікаві моменти в українській історії. І людина народилася на Чернігівщині. Він був саме закінчив київський технічне училище. Він працював залізничником, був на китайській там ото східня залізнична дорога. І Під час української революції на далекому сході він очолював якраз українську, український секретаріат, який там був. Да, очолю. тому можна його назвати певну міру очільником зеленого клина в політичної організації життя на той момент. І дуже прикро, що ця людина він був заарештований. Його судили 24-му році, якраз він я не пам'ятаю, 5-6 років про років, мабуть, просидів. Потім він перейшов, поступово-поступово опинився в Києві, і от в Києві вже в 42-му році він помер від голоду під час німецької окупації. У 1911 році в Благовіщенську створюється український клуб, який теж займався такою просвітницькою діяльністю. Благовіщенськ, до речі, це місто на Амурі. Потім українці вже в 11-12 до Першої світової війни організовуються в такі певні професійні спілки, вони об'єднуються якраз довкола, ну, наприклад, там залізничники, там спілка залізничників українців, спілка там вчителів українців, там, наприклад, театральна спілка. Гуртуються для свого національного життя. І я хочу наголосити, що національне життя мається на увазі якраз свідома організація культурного життя. Не просто що ти. Живеш, хата є а свідомого зі своїми співвітчизниками. Але е, царський уряд побачив, що ці, як, наприклад, громада, ця університетська була в Володивостокі сформована, була закрита в 1909-му. То й над іншими теж плюнували людей, ну як би сказати, не те, що жорстко переслідували, але все-таки царський уряд ставив палки в колеса е, саме українському розвитку, тому що вважав, що ці малороси хочуть е, обобщитися, тобто вони хочуть бути окремо. а ні Ну, поборники от от, от, русські, там, руської концепції і так далі, якось себе там настрої інші роблять. А це неправильно. Тобто, ви розхитуєте саму от імперію і суспільний лад, який був там. Приходить Перша світова війна. І, звичайно, Перша світова війна йде мобілізація тих українців, які теж живуть там, яких відправляють там воювати різні куточки. І це з одного боку потім почало об'єднувати українців, тому що українці побачили різні куточки, як на Крамб Кубані, які були там потім на Львівщині, Галичині. Певний такий, знаєш, такий зв'язок починається. Це ж могли бути мобілізовані ті люди, які народилися в українських сім'ях, але, але ніколи не бачили Україну, могли, які вже там народилися ну, могли, і виросли. Могли не могли а точно, точно такі були. Точно такі були, які не родилися. На Україні, якраз на українській землі, а от родилися вже на Далекому Сході. Уяви цю свідомість цієї людини, вона в Хабаровську народилася, виросла ну, в українських да, традиціях, край. потім її мобілізували, вона поїхала воювати десь на Дніпрянщині, і вона бачить... Ті хати, ті ж села, такі ж самі. Ну, уявляєш, тільки а це 12 клімат трішки друга. Ну, от я не знаю, це прям. В голові на той час зараз, уже коли ти навіть через інстаграм дивишся на гори, якісь, там і такі вау! А то є ви людина, яка проходить шлях такий. Там думаю, в голові ж ну немає інстаграму. Вся інформація це ось читати, і той читати, писати не всі вміли От. І от починається Перша світова війна. і Тут цікаво, що коли йде повалення сама це лютий 1917 року. Іде тимчасовий уряд Керенського, Російська. Імперія розпалася, і в цей момент вже намагалися створити якраз Російську Федеративну Демократичну Республіку. Це дало таке, знаєш, свіжий ковток, ковток повітря для українців, тому що вважалося, що ось там зараз, із за того, що пішла лібералізація. Якраз для народів, що можна гуртуватися довкола свого національного життя. І таким чином, уже влітку 17-го року, поч перший далекосхідний український з'їзд на цьому з'їзді починають організовувати життя саме національне українське життя на тих теренах, де живуть українці на Дальному Сході. Українці вже об'єдналися, почали об'єднуватися в окружні ради, окружні ради на місцях. Для чого? Для того, щоб вести певною мірою. Скажімо так, не те, що паспортизацію, а реєстрацію українського населення. Вести промоцію для відкриття. В першу чергу, удар був на освіту. Удар був на освіту, удар був на пресу. До речі, українське населення зеленоклину було малограмотним. Реально, і російське населення було більш грамотним. Це справа в тому, що українці, які приходили, у них не було підтримки, не було українських шкіл, не було української преси, не було українського життя. І тому вони, якби в побуті, українська мова, а спілкування з іншими там, о, там із владою і так далі, вони намагалися спілкуватися звичайно російською, і це довело до того, що. Ну серед чоловіків там кожен другий неграмотний, серед жінок там 20% лише грамотних були приблизно, писати, читати. А серед дрісян було, ну, трішки більше там, жінок там 30-40, чоловіки там 50. Три там Ну, Якщо ти хотів стати грамотним, ти мав стати російськомовним. Так, да, ти російськомовним повинен ставати. Потім, наприклад, на другому з'їзді, це вже 1918 рік, був вже на початку січня. На другому такому з'їзді було сказано, що українці на дальному сході, які тут живуть, були думки просто повернутися на батьківщину. Всім типу, повернутися. Але кажуть, що це неможливо. Ми будемо залишатися тут і будемо намагатися те, щоб у нас теж була автономія, як була автономія в Україні. Але 22 січня 1918 року Українська Народна Республіка нарешті проголошує свою незалежність. І, от уже третій з'їзд українців на дальному сході, він уже говорить про те, що дальний схід. Повинен бути кольонією незалежної української держави, яка знаходиться он, там, на Далекому Сході. Як це треба було забезпечити? На превеликий жаль, це було неможливо, тому що не мали свого не війська, але почалася українізація. Пам'ятаєш, коли в Україні Петлюра приїжджав, українізував там військо, українізований перший корпус був український під якраз командуванням Павла Петровича Скоропадського. От таке щось зароджувалося там. Але на превеликий жаль. Людина, ну адмірал Калчак, який там мав владу на той момент. М -м, навіть якщо спочатку ставився позитивно, але навіщо позитивно? Ну щоби у цих малоросів дати їм трішки оцього національного такого війська в складі нашого війська, хай уже між собою будуть, але потім заборонив. Заборонив це. да. І точилася війна між більшовиками і білогвардійцями там. І українське населення було нейтральним. Воно, типу, нейтралітет, тобто вилиши. І на четвертому з'їді взагалі всі ці з'їзди. На них ще було утворено політичний орган, Українська Далекосхідна краєва рада, це ну, як, як парламент, це от Рада. Да. І також був створений український далекосхідний секретаріат. Український секретаріат був створений. Це був виконавчий комітет, певною мірою. І секретаріат теж у нього були засідання, сесії. І на одній сесії секретаріатом було затверджено конституцію, Конституція національно-культурної автономії Українства на Далекому Сході. На ній було задекларовано, що звичайно, вони хотіли, щоб було частиною України, але, звичайно, були реалістами і прагматичними людьми. Справа в тому, що влада там змінювалася, і оця от конституція вона була в першу чергу про те, задекларувати, щоб хто б яка влада не прийшла, ця влада повинна буде поважати нас, поважати наш секретаріат, поважати нашу раду, поважати нашу національну автономію. І з цією владою ми будемо співіснувати. В такій державі ми будемо жити. Яка це держава, яке угрупування неважливо, але якщо вона буде нас визнавати, оце була направлена якраз оця от конституція. І на далекому сході теж були вихідці з Галичини Да, інтернований галичанин. Прізвище у нього. Гадзаман Іван, він інтернований військовий був, який там в таборі. Українці зеле далеко Сходу намагалися його якраз там, ну, українських військових під час, і був який там 18-й рік чи 19-й вже рік. Його випустили, він залишився там. Він був, ну, галичани, що роблять? Звідки у нас Аріна Фаріон? Про що вона каже про мову? І він там почав якраз лекції української мови робити. Ну, ну молодець. А, ні, ну ні, він клас там. Він і був при секретаріаті, він брав, він був головою відділення. Освітницьких справ саме за отмову. Він якраз був головним редактором газети української української мови там видавалося, так і він був проектором цієї конституції, про яку я казав, Конституція Українства Далекого Сходу, так скажемо. Це теж цікаво от, з і різних так. українських регіонів, і це мене завжди надихає, що там, де українці були, з різних куточків, от от створювали щось своє. Знаходили спільну мову, не як сказати, там пересиралися, хто кращий, хто гірший. Це от, ну, реально круто. Але дуже цікаво, що ну є, тобто, політичний вимір, політичний задум на той момент. Коли тут точиться війна, у нас да? більшовики і так далі, вже там наступають там, кінець 18 ріка, року, зрічення якраз Павла Скоропадського, ну, внутрішня громадянська у нас, внутрішня війна між Скоропадським і. Петлюрою, там Вінниченкої, Коновальцем і так далі, то вони теж гуртують своє національне життя, як і на Кубані, було. Тобто, де були б не українці, вони б задекларували те, доконаний факт, що вони хочуть мати власну організацію свого суспільства, принаймні, якщо йде навіть автономія, але школа, освіта, національне військо ну як національне військо? що при війську цієї держави повинні бути українські саме ну, частини, де будуть служити українці. Оце от важливо. Уяви, якщо УНР би Далекосхідна Україна об'єдналася, то ми б взяли Росію в котел. Та да, ми просто в котел, І ще посередині два клина да, этот, жовтий і сірий. Ну, ми її просто розділили. Ну, взагалі українців дуже багато в Росії залишилося. І це ніколи ніхто не підрахує, скільки насправді було українців. Вон в групі у нас вчора. Патрони писали, якщо пораховувати. До речі, да, ставайте нашими патронами всі посилання в описі або підписуйтесь на Баймі Кофі, ставайте ютуб спонсорами, і ми вас додамо в окремий чатік, комік плюс історик плюс глядачі, де ми спілкуємося з глядачами, обмінюємося думками на рахунок майбутніх тем. Ви можете задати питання Євгену. Він відповідає це. Дуже важливо підтримувати копійкою цей подкаст, тому що ви це ті люди, завдяки яким ми можемо продовжувати робити свою роботу. Дякуємо кожному за кожну копійку. Угу. І що питали там, нагадаю, наші І Так, да, там питали: от якщо порахувати всіх українців, які там на Далекому Сході, взагалі порахувати всіх українців Росії. Е, а що з цього буде? Ну, Порахуємо ми етнічних українців, яких там навіть, ну, батьки, діди, прадіди були українці. Ну, нарахуємо там 4 мільйони, нарахуємо 5 мільйонів. Ну, до, mm -hmm. до, до 5 мільйонів на всі території Росії, хай буде. Але... Скільки цих людей, взагалі, хоч хоч трішки відчувають зв'язок з Україною, з українською культурою, з Україною немає, не тому сенс рахувати, скільки їх є. Був 100 років тому. Зараз світ змінився. Зараз уже якби селянство навіть інше, це не люди, які не вміють читати і писати, це не люди, яких немає інтернету і доступу до інтернету. Це не те село архаїчне з піснями, з традиціями, з літургією. Ні, це вже на суспільство не таке. Ну що Багряний в тій статті писав про політичну активність українців в, в період революції. Особливо ж яскраво виявилися відосередні сили в 1917-20-х -19 роках, коли в хаосі розпаду Російської імперії в далекосхідному краю утворилася окрема далекосхідня Народня республіка ДНР. Українці створювали ДНР ще до того, як це стало мейнстрімом, але це не виринуло раптом. Це було вислідом довголітнього тяжіння до окремішності, до політичної і господарської незалежності. Тут було стихійне, однозгідне прагнення всіх національностей відокремитись від Москви геть за всяку ціну це, звичайно, так було, але можливості, які до речі, вже. В кінці своєї, скажімо так, діяльності, на четвертому з'їзді якраз далекосхідній український з'їзд, вони вже таку декларацію. Це була декларація до народів світу, там звернення до народів світу, не пам'ятаю, точно як називається. Вона була чотирма мовами: французькою, англійською, українською, і російською. На ній писалося про українські потреби Далекого Сходу, тобто, всі певні ідеї, що ну от є, ми хочемо гуртуватися довкола нашої культури. Певне, Таке полегшення українського життя на Далекому Сході сталося між 1920-22 роком, тому що в цей момент там сформувалася певна така республіка. Далекосхідня республіка. Вона була задекларована демократичною. Вона тут насправді була якби держава під впливом більшовиків да, з Совєтської Росії. Але можна навіть герб подивитися далекосхідньою цієї республіки. Він дуже схожий на герби, які утворилися у совєтських республік. Потім дуже схожий. Але у неї був Міністерство національних справ, і в Міністерстві національних справ було відділень українське відділення. Тобто яке якраз здекларувала повну свободу освіту, яку можна було створювати, школу, навіть були округи, які там ну, більшість жили українці, наприклад, могли мати більше влади. Це все було в той момент. Але коли повністю більшовики вже прийшли до влади, то, звичайно ж для українців зеленого клину, як би сказати, настали недобрі часи. Те, що вони намагалися зробити, звичайно, це відстань. Яка не дала можливості, якщо Кубань не змогла. Але Кубань має трішки інакшу історію. Там були козаки, кубанські, чорноморці, точніше, які мали свої наміри на свою власну державу. Не дуже підтримували гетьманський уряд, тому що німці були там. Так само і Зелений Схід теж не дуже підтримував. Якраз він писав ці декларації до народів світу. Він звертався до Антанти, що вони підтримують Антанти, що вони проти германського там наступу імперії і так далі. От, щоб майбутньому можливо, щоб хтось подивився і дав, дав цю можливість української автономії, такого не сталося. Коли на Дальному сході вже повністю, повністю більшовики зайняли весь регіон, то регіон нічого регіон, мільйони квадратних кілометрів, да, мільйон в вузькому розумінні, два з чимось мільйонів в широкому розумінні, то вони звернули всю українізацію, що могла бути. Вони вважали українців ті, що вносять на той момент. Ну, Контрреволюційні елементи. І в 1924 році в місті Чита, читинський процес. На ньому засудили 22 людини, діячів, культурно-політичних діячів, культурно діячів якраз зеленого клину. З них там отримали високі покарання там, небагато, в основному отримали там, 2, 3, 5 років на той момент багато з них потім вийшло, когось знову там садили, пересаджували. і Багато разів люди, люди сиділи якраз а, а, в в'язницях. Після того, як радянський союз звернув всю українську націоналістичну роботу на Далекому Сході, то а, а, багато людей переїхало в Харбін. Ну да, це вже Маньчжурія. Да, і на території Китаю yeah. існували якісь осередки українських громад. Більше того, намагалися створити а, філію у... львівської просвіти, ОУН. Льв... А те теж теж та намагалися. і е, оскільки там японці керували, окупаційна влада була японська. Вони То не Там держава була така, Теж е, сател сателіт. Був вони такий. не хотіли, щоб існувала окрема е, організація українських націоналістів. Вони примушували організацію українських націоналістів в Китаї в Харбіні об'єднатися з російською опозиційною партією. А ага. російською опозиційною партією в той момент в Харбіні була увага! Барабана. Русско фашистська партія. партія. Там ще такий свастос висить там, на центральній вулиці, на русський культурний дом, да. там фотографія, подивиться, я не пам'ятаю його прізвища, чи їх два було, очільники Руської фашистської партії там стоять, тут свастос такий, да. дивлюсь, а ти дивишся такий, о, о, цікаво, в Харбіні, знаєш де. Ну, була... Смішають коні люди, як то да. кажуть. Ну, он... Але до честі організації українських націоналістів вони відмовилися. Ну. Як знаєш, який би колір де не був, я так через історію можна сказати, українцям росіянам взагалі не по дорозі ніде. Які б росіяни не були білі, червоні, красні, фашисти, антифашисти, ти з ними поспіл, вони імперіалісти все рівно. Тобто, все рівно є оця велика Росія, яка просто вище, більше, шире, не знаю, типу умніє і так далі за Україну. Тобто, це у них щось таке певно міру, оця от імперський менталітет, який повинен бути змонтований повністю. Коли і як, це вже невідомо, бо майбутнє для нас закрите. Після розвалу СРСР, щось жевріло там, мій Я... був же ж п'ятий з'їзд. Ну це в 90-х. Ну, ну, розумієш, це а, дань поваги до минулого, вже можемо сказати. Ну все одно, так. Ну, все одно, ні, ні, дивись, життя взагалі, як на Кубані. Як на далекому сході українське життя почало якби відновлюватися трішки? Це схоже чимось на той момент, коли в 1905-му була революція, в 1917-му повалили саме державі. От, от це щось схоже з цим От розпався Совєтський союз. Можна отну Росія ж демократична зараз. І Можна ж до своєї якоїсь національної автономії, просто національного життя автономного школи. Це ти кажеш, української. як тоді думали? Як тоді думали. Не зараз. Ні, ні, зараз уже ні. От у мене написано: на сьогодні майже все українське населення Далеко Сходу асимільоване та розфіковане. Відсоток українців на цій території зменшився з 60% в 1913 році до 2,8% у 2010. Звичайно, це як переписи? Як ти себе уявляєш? Тобто, да, хто Тебе ти? ж питають: тих по, ти по національності, ти пишеш росіянин. Да. А, і все. Ну, знову ж таки, це все фантазії. Зелений клин, понятно, він би залишався в складі там, Російської Федерації, Кубань залишався в складі Російської Федерації. Але якщо б Росія, Москва, була нормальним людським політичним організмом, а не те, що вона робить впродовж останніх. Ну, як не років, останніх сотень років, то ти уявляєш, що от поруч є така держава Дальнього Сходу, 140 мільйонів населення, там є різні нацменшини. да, росіяни якби найбільші, але це держава демократична, де є розвиток до національних меншин, що, можливо, навіть краще, ніж у тебе на батьківщині. Ну, тими Як жили б українці, у них були б свої музеї, музеї городки, культури. В Америці ж вони театри. є, В Америці вони є, в Канаді вони є. Вони збираються на там, Пасху, Свята. яєць, вдягають вишиваночку. Тобто, і ми б з тобою могли б поїхати Поїхали б на купувати на далекий схід. Ніхто би не, нас не присував, ФСБ би не дивилося, там ага, що тут, типу, там рогі. Ні. Стіли біля Тихого океану, біля побіленої української так? хати Рестак. в якомусь музеї, Рестак. в вишиваночках, в літочку, де записали б там про зелений та, клин мене подкаст. Прадід з під сум Нижньої Сировички приїхав. Прикиньте, ну. Було б класно. Зараз Але, це уявити неможливо. Це неможливо уявити, і на майбутнє цього такого не буде, тому що цей вже історичний момент, шанс він був ну, історично опущений. Це історія така. Вона не любить слово якщо а так. Пішло так і все. Останній український громадський діяч Анатолій Кріль, який спробував заснувати на зеленому клині українську церкву, був забитий росіянами на смерть 1 квітня 2004 року. Угу. Mm року. -hmm. Тобто ще у 2004 році існувала людина, яка якось намагалася щось там зберегти з української культури. І цю людину просто за невідомих обставин чомусь хтось забив до смерті, і досі це, цей злочин не розслідуваний. Там і консульство було українське. І його закрили це раз, тобто ну, ніяк не залишиться навіть певною мірою, тому що що таке консульство? Зрозуміло, що то громадяни Російської Федерації, але консульство може організувати українські дні, дати свою фінансову підтримку, політичну підтримку, тобто до тих людей. Це дає певну міру, що ну, дивіться, митрополія, історична батьківщина, про вас пам'ятає, а потім її прибрали. консульство прибрали. Можу сказати, що ж хор існує. Я не пам'ятаю, як називається, але хор О, до сих це, пір. Це, це у цього Анатолія Анатолі Крім. Зараз його да, він я не пам'ятаю, якось називався цей є хор, а потім став після є його смерті імені його назва є. Це його, а, це а це його просто його, я да, в сучасній да. історії там не свідомий повністю. Це, ну це оця людина. Це, вона заснувала цей є хор. Є сайт. Я заходню кобза називається, якщо не помиляюсь. і там навіть остання стаття десь була 23-го року. Там 22-го. Там цікаві статті були. Там у молодого Хлопця Олексія, якщо не пам'ятаю, звали, а як ви вважаєте, українське життя, культурне може бути відроджене на Далекому Сході? Ти знаєш, вони там, на Далекому Сході, про це все рівно розмовляють, про це говорять, і вони там є, але обмежені повністю. Але ми трішки переприкнули. Я хотів наголосити ще одну річ. На Совєтський період все ж таки більшовики, коли прийшли до влади, вони повністю звернули все, що було там українське. Політичне в культурному сенсі ніякої школи, ніякої газети, але кінець 20-х вже пішов процес коронізації в Україні і дали можливість навіть. Українізувати території ну, території Російської Федерації, землі там, де більшість складала українців. Це мається східна Слобожанщина, Кубань, дійсно, там була українізація, школи на освітні заклади теж було і там, але там трішки специфічно місцева більшовицька совєтська еліта не хотіла цього робити, і навіть приїжджали експедиції, приїжджали з члени там уряду різних міністерств Української Совєтської Соціалістичної Республіки, туди на зелений клин, і скаржилися, а чому це оця Директива, яка від Москви не виконується тут. Тут же живуть українці, треба для них українські школи. Це ще були залишки того, скажімо так, от національного комунізму українського еліти, яка хотіла розвивати завдяки мові, але потім, в 31-му році це звернулося, 33-й рік взагалі Голодомор. І все ж таки колективізація, коронізація була на Далекому Сході, і навіть були такі повіти, ну як повіти, уїзди. Та округа, де були вони суто українськими, що на діловодство волосся українською мовою, тому що там більшість населення було українців. А все ж таки, з твоєї точки зору, а що нам ну так, все вроді грустно і так песимістично, але ж це частина нашої історії, як не як. На твою думку, що нам треба робити з цією частиною нашої історії? Я вважаю про неї треба говорити, і повинна бути національна пам'ять про це, тому що це люди, які жили в той момент, які відчували себе українцями, які відчували свій зв'язок з митрополією, з Україною. В яка от на європейському континенті на двох берегах Дніпра? І тому зараз ми повинні їх пам'ятати, пам'ятати їх імена, пам'ятати сам феномен, хоча б колективно, що є зелений клин, що вони там хотіли сформувати своє національне життя. Що вони це, і в першу чергу це були селяни, які самоорганізовувалися, і дрібна інтелігенція. У них не було тієї еліти, яка могла бути на Дніпрянщині, наприклад, так або на Галичині, як Андрій Шептинський, який був прекрасним таким от меценатом. У них таких людей не було. Вони далеко-далеко віддалені від нас, але вони все ж таки показали світу і показали нам який все ж таки великий український народ, і він гуртовується довкола своєї ідеї, свого національного життя в будь-якій частині світу, і це дуже важливо, що ми прекрасно дивилися на них, як вони об'єднуються там на далеких місцях, і дивилися на себе зараз, щоб і в Україні ми повинні пам'ятати про єдність всюди, де б ми не були українці, допомагали один одному в еміграції, не знаю де завгодно, але вдома допомагали один одному. А клини всі важливо розуміти, що український народ. Він жив не лише в цих кордонах, які ми маємо з 91-го року. Етнічні землі українців набагато більше, набагато ширше. Да, українці мають підбивати один до одного клиня. Так. В мене бабуся каже, що ти клиня підбиваєш? Бо це ми маємо так робити.